Ну і отут з'явилася інформація про колишнього керівника головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України. Звати цю людину Андрій Наумов. Українська влада стверджує, що він допоміг росіянам захопити Чорнобильську атомну електростанцію одразу ж після початку їхнього широкомасштабного вторгнення 24 лютого. Ну а сам за добу чи там одразу безпосередньо, от власне безпосередньо перед початком вторгнення, сам втік з України, і зараз він затриманий. І зараз він затриманий у Сербії. І напередодні навіть з'явилася інформація у виданні «Інсайдер», що начебто його можуть передати Російській Федерації. Щоправда, Міністерство внутрішніх справ Сербії цю інформацію спростовує. А от навіщо він міг би бути потрібен росіянам, і що такого специфічного у цій персоні, зараз будемо говорити з генералом-майором запасу Служби безпеки України і колишнім заступником голови із СБУ. Пан Віктор Ягун з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, добрий ранок. Давайте справді почнемо з самої персоналії Наумова, тому що у нас його сприймали скоріше як людину схильну до збагачення, тому що зловили його з серйозною сумою грошей, але виявлялося, що він так довго протримався в СБУ, він очолював службу внутрішньої безпеки. Ну і от наскільки ця персона справді володіє якоюсь суперважливою інформацією, і що це за ідея, чи що це за історія, коли Сербія начебто могла би передати його росіянам? Ну, це дуже цікавий персонаж. Він взагалі ніякого відношення до Служби безпеки не мав. Він прийшов зі сторони, причому зі сторони, якщо хтось там думає, що він справді співробітник прокуратури, то він в прокуратурі не мав ніякого відношення до слідства там чи до якоїсь оперативної роботи. Він звичайний був господарчий, який чимось там займався, да, в системі прокуратури. Тобто досвіду роботи як представник спецслужб чи правоохоронних органів він не мав жодних. Але маючи якісь там зв'язки, опинився на досить такій привабливій посаді і використав цю посаду в повній мірі. Один з елементів його використання цієї посади, вони перетворили управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України в головне управління, де створили спеціальний підрозділ, який фактично взяв під контроль митні переходи в Україні. Це було, на їхню думку, такий специфічний крок для контролю проти корупції на цих переходах з боку співробітників служби. Насправді всі розуміли, що це був такий прихований елемент намагання корупційної діяльності саме на тих переходах. І це все досить прозоро висвітлювали і журналісти, і деякі співробітники служби потерпіли від діяльності цієї персони Служби безпеки. Тому самі співробітники Служби безпеки, кадрові співробітники, досить негативно поставилися до його появи в службі і справді вітали то, що його було звільнено з цієї посади. Тобто це людина, яка організувала такий зовнішній нагляд СБУшний за митними переходами, за переходами кордону, і в принципі там просто знімала таксу, хтось там на місцях знімав таксу за, умовно кажучи, пропуск чи так, ой, не бачить баба, якоїсь контрабанди чи якихось інших там вантажів чи чогось іще, та і потім якусь частинку віддавали вище і вище. Це була організована, по суті, корупційна схема з кришування. Я правильно вас розумію? Саме так, так. І, власне, перебування цієї особи в службі з кожним днем видавалося просто абсурдним. Тому що замість того, щоб справді воювати за очищення рядів служби від можливої агентури ворога, там фактично йшло заробляння грошей, причому заробляння не просто кримінальне, а таке суперкримінальне.
Угу. Добре. А чи може він потенційно мати якусь інформацію, яка буде цінна Росії? Справа в тому, що в тому ж виданні «Інсайдер» написали, що там начебто Росія хоче провести трибунал, чи то суд над Зеленським, і, власне, начебто в обмін на якісь свідчення у цьому суді пана Наумова його могли би, що називається, перевести до Росії, якось організувати щось це таке. Що він може знати? Що це, що, яку інформацію він може мати для того, щоб бути корисним для Росії? Дивіться, він корисний не наявною чи відсутньою інформацією, а він цікавий росіянам в першу чергу своєю минулою посадою. Тобто вони можуть приписати йому будь-яку інформацію, будь-який інсайт, який вони самі собі придумають, і він буде її озвучувати і підтверджувати, розумієте? Сама його персоналія вже говорить про те, що він може там бути корисним як один з тих елементів пропаганди. Сам по собі, ну так, він володів певною інформацією, яка входила в його службові обов'язки. Він міг знати про деякі корупційні діяння, можливо, співробітників служби, можливо, знав якісь контакти в інших службах. Він справді мав інформацію і, можливо, допоміг росіянам по Чорнобильській атомній електростанції, тому що він входив в керівництво Чорнобильської зони, і він справді був дотичний до тої так званої групи Деркача, яка була інфільована в Енергоатом і навколо енергетичних систем. Тобто це все говорить про те, що він, ну, як цінний агент для Росії, можливо, потрібен, власне, такий, який він є, от, щоб з тою посадою, з тими назвами і з тим всім. А що він буде озвучувати в Росії, це вже неважливо. Ну так, це може бути не так важливо, а власне, з вашої точки зору, оця сама інформація про те, що росіяни хочуть, пробачте, судити Зеленського, от мені такий, знаєте, політ свідомості чи підсвідомості, мені видається трохи дивним. Можете пояснити, що це за історія, на що воно їм, чи це матиме хоч щось? Чи це справді суто і єдино там пропагандистська якась мета, про яку покаже РІА Новості, чи там якийсь перший канал їхній, і на цьому все закінчиться. Слухайте, ну це таке все настільки абсурдно, тому що в світі насправді якось не прийнято, щоб одна держава судила діючого президента іншої держави, розумієте? Якщо це відбувається, держава, яка це здійснює, вона просто виходить за межі вже не тільки там якихось міжнародних норм, що здійснила і так Росія, а за межі здорового глузду. Тому що, по ідеї, ми маємо всі підстави і можемо здійснювати такі самі акти стосовно і Путіна, і Лукашенка, розумієте? Ми ж на це не йдемо, хоча ми і фіксуємо всі їх злочинні накази і дії. Але і передаємо їх не в свою юрисдикцію, а передаємо міжнародним судам. Тому здійснення якихось судових актів на території Росії проти діючого президента України, ну це так, більше пропагандистський крок. Добре, а у Наумова могла бути якась агентурна інформація, якась інформація, яка, ну, за службовими, що називається, повноваженнями, чи може навіть понад них, ним була отримана, і ця розвідінформація, наприклад, ну, ця інформація могла бути, може бути корисним для російської розвідки, для російських спецслужб. От що він міг мати, по суті? Якщо б він щось мав, то я думаю, що контакти, враховуючи більш ніж дружні стосунки між Росією і Сербією, я думаю, що він вже давно опитаний і всю інформацію міг передати Росії і без передачі його безпосередньо фізично в Москву. Тому що передача такої персоналії на офіційному рівні з Сербії в Москву була б не просто скандалом, а це був крок, який, ну, в найближчі роки точно унеможливив би включення Сербії в європейську спільноту. І серби про це дуже добре розуміють і не думають, що вони на це підуть. Але я ще раз наголошую, що для росіян, якщо є ця цінна інформація, вона вже отримана, а сама присутність Наумова, вона була просто використана як сама персоналія. Що йому кладуть в голову і що він там озвучить і підпишеться під тими чи іншими фактами, вже не стільки важливо.
Окей, а можна я тоді ще по-інакшому спробую для себе зрозуміти можливу ситуацію з цим Андрієм Наумовим? Те, що він перед самим початком вторгнення втікав, по суті, в європейському напрямку, а не в російському. Можливо, його втеча, навіть якщо він знав, що ось зараз почнеться широкомасштабне вторгнення, це була просто спроба спасти свої бабки. Можливо, якраз саме оці бізнесові частини він розумів, що перестануть у нього працювати і треба рятуватися. Бо, ну, інакше, якби він справді був цінним агентом, то, можливо, він тікав би до Росії. Ну, або Білорусь. Я думаю, що скорше всього, що він намагався зберегти награбоване і здобути корупційним шляхом. Говорить, не знаю, скільки відповідає дійсності, про його перебування у Відні і контакти з Фірташем. Це так само дуже така цікава інформація, але вона не має поки що свого підтвердження. Тобто я думаю, що оці всі його рухи і поїздки туди-сюди, вони, до речі, могли бути справді зініційовані і певними чиновниками тут, які залишаються в Україні. Але це треба проводити ретельне слідство, з ким він контактував, з ким він зізвонювався, які контакти в нього є, хто йому допомагав з виїздом і так далі, і так далі. Це все, думаю, треба проводити в рамках слідства і під контролем громадськості. Тому що це надзвичайно важлива інформація щодо можливості викриття, подальшого викриття російської агентури на наших теренах. Так, ну і давайте тепер про стан справ, якщо ви можете проаналізувати, отак з боку, що називається, зі сторони, про дії зараз Служби безпеки. Тому що одна частина СБУшників, і це ті люди, ті офіцери, яких мої друзі називають Служба Божа, і які воюють, і які працюють, і які ефективні. Але ж Службу безпеки постійно критикували за те, що там є підрозділи, точніше, департаменти, які тільки, ну там, колпашат комерсів, так це дослівно звучить. Втручаються в бізнесові справи, іноді в якісь розборки конкурентні. От що би ви сказали про стан справ зараз? Наскільки війна поміняла, ну, ззовні, якщо подивитись, Службу безпеки? Ну, на жаль, в Службі безпеки залишається ця давня хвороба, і вона буде тривати до тих пір, поки ми не доведемо реформу Служби безпеки до кінця, не позбавимо її невластивих функцій. Я неодноразово казав, невластиві функції – це правоохоронна складова, яка має бути передана справді правоохоронним органам, Національній поліції, НАБУ, ДБР, не знаю, там всім іншим, хто, ну, економічному бюро розслідувань. Тобто це все має бути передано тим, які справді займаються розслідуванням злочинів. А спецслужба має залишатися спецслужбою і справді займатися тим, чим властиво займаються спецслужби у світі. На жаль, під час війни провести реформу до кінця поки що я не бачу перспектив, але це дуже необхідна річ. Тим більше, що про це нас неодноразово просили наші партнери, і це входить якраз в один із елементів реалізації нашого можливого вступу в НАТО. А от якраз оцей поділ на тих, хто займається спецслужбовою діяльністю, і той, хто займається, як ви сказали, невластивими функціями, наскільки просто ці люди з сусідніх департаментів одне одного, ну там, я не знаю, співпрацюють, люблять, поважають, от, чи не вносить це якраз розладу в роботу самої служби, якщо одні по одне, а інші по інше? Ну, на жаль, воно так існує останні 30 років. Це та система, яку колись побудували і назвали невластиві Служба безпеки в законі України звучить як правоохоронний орган спеціального призначення, тобто масляно-масляне, яке, ну, поєднало, да? Або як в тому законі, який пропонувався до розгляду зараз, там знову придумали таке формування, яке не входить, не піддається жодній критиці. Це спеціальна служба з правоохоронними функціями, розумієте? Ну, це таке ні про що. І я би їх назвав непорозуміння або тритя, вони були завжди при всіх керівниках служби і усі роки, поки служба існувала. Тому я сподіваюся, що це буде все усунуто і справді служба буде позбавлена функцій, і всі історії про кошмарення бізнесу відійдуть просто справді в історію.
А власне, це просто тому, що не було, ну те, що називається, не було політичної волі, комусь у владі вигідно, щоб такі невластиві функції зберігалися, а вигідно тоді для чого? Щоб впливати, ну я не знаю, на когось непокірно? От чому цього не сталося? В чому супервигода? Чи це люди, які зачепилися за свої посади і робили все, щоб у них цих посад не забирали? От як ви це оціните? Ну це в комплексі. Ну, по-перше, служба завжди була в інтересах президента. І це такий механізм, який президент завжди міг використати проти тих чи інших груп бізнесу або впливових груп, навіть політичних груп, які завжди були зав'язані на бізнес. І ці впливові, ну, і ці функції, і цей вплив завжди був вигідний будь-якому президенту, який би про це, може, там не говорив би, навіть під час виборчої кампанії, не наголошуючи про те, що треба це все міняти. Але коли він приходив до влади і коли він розумів, що цей унікальний механізм може бути знищений, це все зупинялося. Це в першу чергу. По-друге, справді, впливові співробітники, які були на тих чи інших посадах і які вийшли з цієї системи і розуміли, що ця система дає можливість, ну, якщо не збагачування, то контролю за тими чи іншими економічними процесами в державі, вони так само були категорично проти будь-яких змін. І ми знали, тому що я входив в групу при підготовці останнього законопроекту, знали, яка шалена протидія була з боку певних керівників і певних представників оцих напрямків спецслужби проти законопроекту, де було категорично відкинута можливість використання невластивих функцій в майбутній службі. Тому все це в комплексі. Всім це було вигідно і всі намагалися це зберегти. Але є чітка вимога від наших партнерів. Хочете в НАТО, реформуйте службу. Добре, якщо до цієї вимоги дослухаються. Ну і ми не можемо не поговорити про те, а як воюють зараз ті частини, ті офіцери, ті співробітники Служби безпеки, як виявляють агентів ворожих, як виявляють коригувальників. От про цей бойовий, що називається, чи ну такий мілітарний напрямок роботи СБУ. Як би ви зараз описали їхню роботу? Наскільки вони ефективні? Чи ми про них не маємо знати і ніколи не дізнаємось, хіба що через 20 років після розкриття якихось архівів? Ну, насправді не треба повторюватися. Співробітники служби знаходяться у всіх діючих військових частинах. Це військова контррозвідка. Вони знаходяться на передовій, це спецпідрозділи, які справді спільно з групами, бойовими групами і головного управління розвідки, і інших силових підрозділів, там, Національної гвардії, вони, до речі, вони перебувають у всіх військових формуваннях, не тільки в Збройних силах, а й в Національній гвардії, і в Державній прикордонній службі. Співробітники служби знаходяться на безпосередній лінії зіткнення. Вони, маючи свої силові підрозділи, коригують вогонь і артилерії. Вони використовують безпілотники служби. Вони справді працюють по коригувальниках і агентах, які знаходяться в тилу наших військ. Ви знаєте про ті розкриття, які є агентури і в органах державної влади, і в системі Збройних сил. Тобто вони активно працюють. Інша справа, що ну як можна оцінити роботу? А роботу можна оцінити по відсутності значних провалів. Якщо в нас немає якихось там надзвичайних диверсій або немає надзвичайних провалів в формуванні наступальних якихось операцій або в оборонних операціях, я думаю, це якраз один з тих показників, що спецслужба працює. І дай Бог хлопцям сили і натхнення, і вдачі, і нехай береже Господь. Дуже дякую вам за розмову. Це шикарний аспект, направду. Я думаю, що от саме так і мають мислити люди цивільні про спеціальні підрозділи, які точно працюють в режимі секретності. Тобто ми можемо оцінювати їхню роботу як ефективну, якщо не бачимо якихось там жорстоких і важких провалів, чи ще якоїсь
якоїсь штуки. Це як колись говорили в анекдоті про там системних адміністраторів, що якщо в тебе в компанії системний адміністратор правильно працює, значить він нічого не робить. Ну, тобто виглядає так, що він нічого не робить. А значить, якщо нічого не ламається, то значить це нормальний фахівець. От приблизно так ми маємо оцінювати і діяльність секретних підрозділів, зокрема і СБУшників. Дуже дякую за розмову, генерал-майор запасу Служби безпеки України і колишній заступник голови СБУ пан Віктор Ягун був зараз з нами на зв'язку. Зараз ми зробимо невеличку паузу. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.